Доброго дня, 13.30, на Яополділля, випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 98,95% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 46,72% від опрацьованих протоколів. Такі дані на 12.30 оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 10,68% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,3%. 0,3% у партії «Європейська солідарність» 6,92%. В опозиційному блоку «За життя» 5,35%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК, у виборчих округах Хмельниччини перемагають у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмиренецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. Продовжують розглядати справу за позовом Державної екоінспекції Хмельницької області до ЦОВ «Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» сьогодні у Волинському окружному адміністративному суді. Нагадаю, позивач просив у суду призупинити діяльність підприємства через численні порушення вимог природоохоронного законодавства і забруднення річок Хомора і Случ. Відповідач вважає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними. Під час засідання 25 червня цього року в Луцьку представник Державної екологічної інспекції Хмельницької області Олег Сліпчук розповів, керівництво картонно-паперової фабрики неодноразово порушувало правила експлуатації очисних споруд, не дотримувались умов спеціального водокористування, що призвело до екологічної катастрофи. Юрист підприємства називав позов необґрунтованим, а звинувачення безпідставними та заперечує причетність фабрики до забруднення води. На запитання, чи ефективно проводиться очистка стічних вод, відповів тоді так. Що стосується технічних питань, я не компетентний вам дати відповідь. Нагадаю, під час засідання, яке відбулося в Луцькому суді 25 червня, заслухавши обидві сторони, суддя Руслан Денисюк постановив представників позивача чітко сформулювати позовну вимогу, а відповідача – надати документальне підтвердження проведення переоснащення очисних споруд на фабриці. Для цього оголосив перерву до 23 липня. Репортаж наших луцьких колег про засідання суду ми покажемо в наших підсумкових інформаційних випусках. 49-річного потопельника витягли рятувальники з річки біля Ізяслава, повідомляє начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи головного управління ДСНС в області Віталій Гриченюк. За його словами, рятувальники виїхали за викликом та побачили чоловіка, тіло якого було в човні, а голова у воді. Надзвичайники дісталися до нього на своєму плавзасобі і з'ясували, чоловік був без ознак життя. Його доправили на судово-медичну експертизу, де й встановлюють причину смерті. В області триває соціальна акція «Готуємо дітей до школи». Про це повідомила директор Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. За її словами, це восьма за рахунком акції, яку проводить обласний центр соціальних служб. Вона проводиться для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Триватиме акція до 20 серпня. Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одинокі матері виховують діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку. Нагадаю, на Хмельниччині 3641 родина має статус «перебувають у складних життєвих обставинах». І в цих сім'ях виховується 6661 дитина. Під соціальним супроводом соціальних служб перебуває 1247 родин. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбудеться під відкритим небом у Хмельницькому. Захід триватиме два дні – 26 і 27 липня. На двох локаціях – молодіжному парку і виставковій залі школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомив засновник фестивалю «Гальчевський фест» Валерій Гладунець. Будуть кобзарські концерти, ярмарка,
фудкорти ми плануємо, плануємо виставку військової техніки. Дуже багато виставок різноманітних. Тут буде виставка «Українські військові діячі», саме Української революції, часів УНР, Української армії. Крім того, ми плануємо в самому місті в п'ятницю на 18 годину творчий вечір Романа Коваля. Це один з найбільш ґрунтовніших дослідників Гальчевського. Валерій Гладунець додає, більш детальну інформацію про фестиваль можна дізнатися на офіційній сторінці Хмельницької міської ради або в соціальних мережах. Четвертий легкоатлетичний пробіг на честь партизанського руху відбувся в Славутському районі. Перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету Віктор Флентін повідомляє, перед стартом учасники пробігу відвідали пам'ятні місця партизанського руху та вшанували загиблих у Другій світовій війні в Славуті та на околицях міста. За його словами, основною дистанцією був забіг на 12 кілометрів, в якому брали участь атлети від 14 до 72 років. Славути, Нетішина, Шепетівки, Полонського району, Хмельницького та Києва. Серед чоловіків першим фінішував Олександр Подгорнюк із Полонного. Серед жінок – Світлана Єльченко з Нетішина. Організатори і учасники пробігу вирішили в липні наступного року п'ятий пробіг провести в Славутському районі та розширити формат заходу. Більше новин дивіться у наших випусках о 17-й годині, о 19-й та о 20-й 30. До побачення!